Я не можу претендувати на те, що я теж розумію цю владу. Я можу лише свою версію висловити, а вже люди оцінять, наскільки вона відповідає дійсності? Хто такий президент Зеленський? Це актор, це імітатор, це людина, яка звикла грати роль. Як він себе відчуває в ролі президента, коли він жодного дня не керував жодним державним утворенням? чи то... Містом чи то селом, селищем не мав жодної політичної доповіді. Він може керувати країною приблизно так, як керував актор Яковлев в фільмі Іван Васильович міняє професію. Він був і оцаря. Пам'ятаєте, його там Жорж Милославський, спочатку це був Богдан, тепер це Єрмак. Одягли в шапку Мономаха, дали посох, дали все інше і сказали: тепер ти тут. І от, уявіть собі, він сидить, і він, в принципі, в принципі намагається знайти е, себе в ролі керівника. І оскільки він не розуміє, що робити, усе інше то є похідне від цього. Та він Макарич дуже цікаво розповів, як, е, е, яка, який жах, коли обрали непрофесійного генерального прокурора, який не мав освіти. Слухайте, подивіться на клух народу. Подивіться на тих, хто прийшов до законодавчого органу. Там величезна маса людей, які зеленого поняття не мають ні про освіту, ні про культуру, ні про економіку. Коли народний депутат Юрченко, якого як розповідають засоби масової інформації, ловили за крадіжку пива, тепер він вже. Не просто так, а цілий народний депутат. В нього вже апетит пиво то в минулому. Тепер у нього там печиво його цікавить в масштабі 200 тисяч доларів. Він приходить в Голосіївський райвідділ Національної поліції з інспекцією, як вони працюють. Ловлять так, не ображають вони таких, як він, в минулому. Чи ображають? Це ж в тому райвідділі. Поставте Але себе ловили. на місце поліцейських, які дивляться і. І розуміють, хто перед ними. Вони його повинні поважати, тому що він представляє державний орган. А насправді, що люди про нього думають? О, ті, які безпосередньо займаються виконанням своїх службових обов'язків. Подивіться на цих нікчем, яких туди понавибирали. Ви кажете професійно, зараз стоїть питання про звільнення Дніпропетровського голови обласної державної адміністрації. Ким він був Бодібілдером. він там приймав. Участь в усіх цих там конкурсах краси, щось там шукав, його поставили керувати увага Дніпропетровською областю, яка є однією, можливо сказати, з центральних областей, не, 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 не по розташуванню, а по значенню в Україні. Я хочу вам нагадати, що нікого не хочу образити, но шість добровольчих полків, да? дві бригади на війну на схід України дала Дніпропетровська область. І цю ключову. Область очолив молодий, гарний, симпатичний, приємний в усіх відношеннях чоловік, який теж ніколи не був на державній службі. Це відношення до державного управління. Ви бачили оцього видатного діяча в Харкові, кучера, якого зняли, да? який, якого відправили туди керувати, і почалася епідемія. Приїхав Кернес, з нього корона не впала з усіма заступниками. Приїхав олігарх Ярославський, якому президент доручив. Кого там не було на нараді, коли мова йшла про боротьбу з ковідом, не було виключно кучера, який потім почав знімати відосики, розповідати, як треба керувати. Бо в нього не було хорошого контакту. з Ярославським. І Якщо ви не подивитесь не на державне управління, в якому стані воно сьогодні знаходиться, то я вам точно скажу, що з таким керівництвом ми воювати точно не зможемо. Тому що найстрашніший наш сьогоднішній ворог для України. Це оці зелені нікчими. <плес> Ви, люди, вдумайтесь, От просте, просте питання, От вдумайтесь, вдумайтесь. Зараз у нас пандемія. Що таке? Це надзвичайна ситуація. Ми втратили 240 медиків за цей рік. В принципі, це, це співставні цифри з втратами на фронті в більш активній фазі війни 240. Ви бачите, що робиться в лікарнях і в якому стані медицина. Куди направляються сьогодні кошти нинішнім керівництвом? Медицину? Поборимо? Лікарям? Ні, асфальтотерапія. Ми з допомогою асфальтотерапії поборемо ковід. От уявіть собі, що в 2014 році, коли Росія на нас напала, виходить там президент, виходить, там, не знаю, там, голова уряду і каже, ви знаєте, ну там війна це така справа. Там Міністерство оборони, вони там розберуться. Там грошей нема, народ щось підкине. В общем, є волонтери, хай вони там будуть. А всі гроші, які є в країні, ми направляємо на дороги. Що б сказали про таких керівників? Вони сповна розуму чи ні? Чим зараз ця ситуація відрізняється від тієї, про яку я зараз описую? Хіба ви не бачите весь той абсурд, який відбувається в нашій країні? Хіба ми не бачимо абсолютно неадекватність нинішнього керівництва? І коли ми говоримо про війну, послухайте, коли людина абсолютно чітко вам розповідає, як в фільмі про Буратіно, що головне це викопати ямку на полі Чудес, покласти тут сказати крекс пекс фекс і вирости дерево з грошима, то це приблизно те, що уявлення президента Зеленського про те, як можна досягнути миру. Я зустрінусь з Путіним. Ми подивимося один одному в очі, перестанемо стріляти, і все стане на місцях. І він зараз не може навіть повірити, що ця формула не працює. Він же все зробив правильно, як він собі уявляв. Потрібно там вам кемська волость? Нема питання, формула Штанмаера нате вам, що там ще? Да, припинив будь-яку. Паради зупинив в країні. Більше нема парадів, у нас є тільки Вірка-Сердючка і вертеп на День Незалежності. Все. Нас більше нема, ми знову кахли, ми малороси, ми улибаємося, ми вас розвеселимо. Ну, дайте нам мир, будь ласка. Ми ж хороші хлопці. А результату ноль ну, в цьому напрямку від них. А я хочу нагадати: от Леоніду Макара, що я хотів задати питання, але, на жаль, не зміг. Путін, коли починав війну, він мав мету, правда? Тому що він не розпочинається для того, щоб досягнути якоїсь мети. Як казав генерал Клаузевіц, війна є продовженням політики іншими, а саме насильницькими методами. Невже Леонід Макарич серйозно думає, що Путін розв'язав війну, щоб створити вільну економічну зону на Донбасі? От він спить в Кремлі, не спить, не їсть тільки думає про те, як людям, значить на окупованій території забезпечити вільну економічну зону? І інвестицій на цю територію. І тому до чого зводяться всі, до чого зводяться всі пропозиції? Давайте ми їм створимо економічну, давайте ми там. Ну, що вам ще треба? Ну, ну ви нам скажіть, ми все для вас зробимо. А, а хіба це в своїй основі? Хіба це серйозна політика, хіба це серйозний підхід? Хіба хтось може сказати, що вони повернуться, да вони нікуди не уходили. От коли нам кажуть, що вони повернуться, то мається на увазі, що вони кудись пішли. Куди пішов Крим? Хто його питав? Куди прийшли зелені чоловічки, окупували, провели знову ж таки імітаційний вертеп під назвою референдум, який ніхто в світі не визнав. І кажуть, ми тепер частина Російської Федерації. Що вирішують жителі Криму сьогодні? От собі гіпотетично, що 100% їх захотіло повернутися в Україну. Вони можуть це зробити. Навіть якщо вони нас полюблять усіма фібрами своєї душі, що вирішують жителі окупованої частини Донбасу? Що вони вирішують? Що ви, чого ви досягаєте? Ми вам всі ваші забаганки виконаємо, тільки знову ж полюбіть нас. Хіба це не свідчення неадекватності сприйняття ситуації? 30 років! 30 років Азербайджан вів такі самі перемовини в Мінську. 30 років. 30. Як питання вирішилось, ви розумієте, да? країна 30 років готувалася до цього. 30. Вони не розповідали про те, що їх ображають, не, не говорили про те, що хтось за нас повоює. Вони створювали армію, вони вкладали колосальні кошти. А у нас сьогодні на наступний рік в бюджеті скорочення, саме військового бюджету. І вони зміцнювали свою країну і свою армію. Залучали не тільки Туреччину, там працювали Анре, ізраїльські на спеціалісти. коротку рекламу. Вже нам кажуть. Я закінчу. Будемо продовжувати. Я закінчу. Це. Я просто угу. хочу сказати, що якщо ми хочемо звільнити територію, ми повинні готуватися їх звільнити. Іншого способу, крім як показала нам Хорватія і Азербайджан, немає. Не можна випросити мир. Мир можна тільки вибороти через перемогу. А ви звернули і увагу до цього те, треба що готуватися. Те, що Але Нід Макарич корисну. робить дуже корисну справу. Хай вони там перемовляються, про що хотять. Хай сидять роками десятилітями. Але вон, те, про що не... кажуть, сказав на початку своєї промови, звучало приблизно так, що е, ну, ми не готові до війни. Подивіться да, зараз да, на, на країну, ми, день, не да. ми не готові до війни.